Фотографію в соцмережах хтось опублікував, де ви зустрічалися з Юлією Тимошенко, пане Олеже. Це відповідає дійсності фотографія? Що це була за зустріч, якщо була? Так, да, у мене вчора була чудова зустріч із Юлею. Мене дивує реакція деяких людей. Пишуть, от раніше ми один одного критикували. Ну, да. Я їй теплі слова говорив, вона мені не менш теплі. А тепер кажуть, мовляв, не зустрічається. В політиці немає постійних друзів чи ворогів. В політиці постійні інтереси. В мене є постійний інтерес. Я хочу той талант, ті можливості, які дав мені Господь Бог, реалізувати в інтересах країни. І я шукаю для цього союзників, однодумців. І я готовий говорити з усіма, хто поділяє мою політику і мою програму. В даному случаї, вчора ми про що говорили? Із Юлією Володимирівною зустрічалися, попили чаю, поспілкувалися. Ну, всі бачили термос, да. І обговорювали поточну економічну ситуацію в країні, поточні політичні проблеми і як ми можемо об'єднати зусилля для того, щоб в Україні було менше бідних. Для того, щоб досягнути економічного зростання, для того, щоб змінити країну і не дати владі її добивати. От був предмет нашої розмови. Угу. Я думаю, що, можливо, ближчим часом це виліться в якісь конкретні рішення, але говорити які, я думаю, що ще передчасно. Цікаво. А це з місцевими виборами якось пов'язано, пане Олеже? Ми обговорювали не питання виборів. Зрозуміло, що всі опозиційні сили повинні координуватися на виборах. Ми обговорювали більш нагальні питання. Тому що сьогодні ключове питання – це бідність в країні. А я лідер опозиційної радикальної партії, Тимошенко – лідер опозиційної партії «Батьківщина». Ми, як ведучі опозиційні сили в країні, повинні виробити спільний план дій, що ми можемо зробити для країни, для людей, щоб допомогти подолати бідність і відновити економіку. Які ініціативи, які рішення, які кроки. Якщо нинішня влада некомпетентна, нездатна це запропонувати і зробити, ми це, як опозиція, будемо пропонувати. Ну, Юлія Володимирівна вчора була на вашому місці, з нею спілкувалися. До речі, багато хто може забув, але радикальна партія і «Батьківщина» були разом в коаліції після Майдану. Тобто у вас був політичний альянс, був план дій, навіть разом працювали. Бо всі про Зозулю Московську згадали, про ще якісь там прізвиська, які ви там один одного критикуючи використовували, згадали. Але про те, що ви були разом в команді більшості, не сьогодні не пам'ятають багато. Політика, на жаль, це не інститут чи на щастя. Це не інститут благородної дівиці. Якщо ти б'єш, то ти должен добити. Угу. От завдання політика. Якщо взявся, то бий. А інакше не піднімай руки. Тому багато, можливо, були якісь в емоціях сказано слів. Якщо когось образив, вибачаюся. Якщо в майбутньому скажу, значить теж буде заслужено.